Оксана Іванівна – учителька в середній школі окупованого міста. Вона навчає дітей не лише хімії, а й кібербезпеки. Зокрема, як користуватися VPN. Учні Оксани Іванівни знають, що VPN приховує їхні особисті дані та захищає від стеження. Тож завдяки йому вони можуть безпечно відвідувати онлайн-уроки в українській школі, навіть в окупації. VPN учні також використовують, щоб читати українські новини і разом з батьками підтримувати українських захисників. Так вони наближають перемогу України та повернення за парти рідної школи в уже звільненому від окупантів місті. Герої спротиву серед нас.